Скандально відоме комунальне підприємство «Дільниця з контролю за благоустроєм» ліквідують. Його функції передадуть іншим комунальним підприємствам або структурним підрозділам міської ради, таким, наприклад, як «Зеленбуд», управління архітектури тощо. Про це під час робочої зустрічі в мерії заявив міський голова Владислав Атрошенко. Процес ліквідації триватиме не один місяць. Відповідно до тільки трудового кодексу для звільнення людини потрібно 2 місяці. Тому я думаю, що на протязі кварталу, дай Боже, щоб ми здійснили питання ліквідації. Це, на жаль, дуже не швидко. Кілька тижнів до цієї робочої зустрічі тривала перевірка діяльності дільниці з контролю за благоустроєм. Створили навіть спеціальну комісію. Фахівці з різних галузей мали ретельно вивчити, як працювало підприємство, який із чого саме мало прибуток. Результати невтішні. Що стосується функціоналу з комісії з розміщення, контролю за розміщенням зовнішньої реклами, ми вимушені констатувати в тому, що, на наш погляд, контроль за цією істотною діяльністю і найбільшою доходною статтею цього підприємства є неналежним. Тільки виборочна перевірка встановила, яку ми здійснювали по центральних секторах міста Чернігова, встановила, що весь 108, виявлено було більше навіть за 108 рекламних конструкцій, які абсолютно не є облікованими, вони розміщені без дозволів, і відносно них контроль, дільниця з контролю за благоустроєм міста Чернігова не вживала жодних заходів щодо усунення відповідних порушень. Тільки по згаданим 108 конструкціям місто недоотримало близько 180 тисяч гривень, каже Дмитро Федоров. Але це, як виявилось, тільки вершина айсбергу. Ще один скандальний момент – земля. Розташування на ділянках, які належать комунальному підприємству, малих архітектурних форм та плата за оренду. За попередніми даними, на сьогодні члени комісії зафіксували більше 1200 законно встановлених МАФів та близько 800 нелегітимно. У нас співвідношення, ну, умовно кажучи, якщо не один до одного, то 3 легітимних, 2 нелегітимно встановлених, тобто встановлених з порушенням чинного законодавства, абсолютно незадокументованих, які не сплачують жодної копійки за те, що вони присутні в місті, які порушують, ну скажімо, брендбук зовнішньої реклами, який хоча б умовний якийсь повинен бути. Загромождають місце, місто цією там різновидною, різнокольоровою, різноформатною рекламою і так далі. І не сплачується жодних платежів за них. Через різні нечесні схеми здачі землі в оренду місто недоотримувало великі кошти, переконаний Владислав Атрошенко. Там 28 на парковці ринок, в 28 разів більше задокументованих МАФів. Ми не кажемо ще за взагалі не задокументовані. В 28 разів, 28 помножте на 200 тисяч, це приблизно 6 мільйонів гривень, приблизно 6 мільйонів гривень недоотримав бюджет Чернігова із-за того, що практично працювало організоване злочинне угрупування, яке складало собі місцеву владу, якраз в частині, скажімо, тіньового розпорядження усієї землі. Тепер важливо з'ясувати, хто з усієї цієї діяльності мав реальну вигоду. Результати свого розслідування члени комісії детально виклали у звіті. Є також фото підтвердження зафіксованих порушень. Всі матеріали Владислав Атрошенко передав представникам прокуратури та поліції, які були присутні на робочій зустрічі. Також Владислав Атрошенко пообіцяв передати аналогічні матеріали в антикорупційне бюро, аби там з'ясували, чи є в діяльності комунального підприємства «Дільниця з контролю за благоустроєм» ознаки корупції. Також мерії пообіцяли найближчим часом оприлюднити результати перевірки підприємства для громадськості міста. Робоча група проведе спеціальну прес-конференцію, на якій дасть відповіді на запитання ЗМІ. Йдеться у повідомленні на офіційному сайті міської ради.